Шановні колеги депутати, шановні керівники підрозділів, старости, члени виконкому, всі присутні. Сьогодні ми продовжуємо 11-ту сесію, також заплановано проведення 16-ї. Для того, аби ми нормально могли попрацювати, провести нагляд переговорів і зустрічі з депутатськими фракціями, ми знайшли порозуміння, що сьогодні ми завершимо роботу 11-ї сесії. Відповідно, у нас там є нерозглянутих 326 земельних питань. Зрозуміло, що їх сьогодні розглянути буде проблематично, і є таке розуміння і погодження з усіма фракціями, що ці питання ми з 11-ї сесії перенесемо на нашу чергову 16-ту сесію і розглянемо на наступному пленарному засіданні. А сьогодні проведемо також засідання перше 16-ї сесії, розглянемо основні питання земельні, напевно, післязавтра. Завтра Андрій Володимирович працює в Зумі і в області. Ну, відповідно, є така пропозиція, щоб ми продовжили вже післязавтра. Тому, шановні колеги, якщо немає якщо немає заперечень, я тоді ставлю пропозицію зняти з порядку денного 11-ї сесії 326 земельних питань і перенести їх на чергову 16-ту сесію. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти, хто утримався, одноголосно. Дякую. Тоді в нас весь порядок денний 11-ї сесії вичерпаний. І на цьому оголошується сесія закритою. Треба провести репетицію, щоб у нас був хор такий.
вас є потенціал. Усі? Я не хоровик. Так. Але у вас є культура. Дякую. Так, шановні колеги, тепер попробуйте технічні моменти, можливо, появиться звук. Шановні колеги, за даними реєстру активів, за даними реєстрації на сьогоднішнє, на сьогоднішню 16-ту сесію прибуло 30 депутатів. Відповідно, форум є і давайте ми електронно зараз підтвердимо дані, які є на папері. І тоді зможемо почати роботу нашої 16-ї сесії. Шановні колеги, відповідно до статті 46 закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламенту міської ради оголошую пленарне засідання чергової 16-ї сесії відкрите.
один момент. Шановні колеги, у нас є нагородження грамота Івано-Франківської обласної державної адміністрації для Гуцької Віри Євгенівни, начальника управління адміністратора управління надання адміністративних послуг міської ради. За сумлінну працю, вагомий особистий внесок, розвиток сфери надання адміністративних послуг та високий професіоналізм. За підписом голови обласної державної адміністрації Світлани Онищук. Вітаємо. Шановні колеги, тепер переходимо до розгляду порядку денного нашої сесії. Він у вас є за пропозиціями депутатських фракцій, є відповідні також корективи, які зараз озвучить Віктор Іванович. Давайте приймемо його за основу. Ті питання, які у вас є, 39 плюс містобудівні земельні, а також ті земельні, які ми перенесли з 11-ї сесії. Я прошу тоді проголосувати прийняти даний проект порядку денного за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти, отримався, немає. Тепер по тих змінах і доповненнях, які є, Віктор Іванович. Я бачу, так. Тоді зараз роздрукується перед питанням, або вивести його на екран. Шановні колеги, якщо немає зауважень, Віктор Іванович зараз поговорить про тих змінах і доповненнях, а дівчата роздрукують і вам роздадуть. Добре? Нема зауважень? Немає. Віктор Іванович, будь ласка. Шановні колеги, ми надсилали порядок денний там повторно, але в разі необхідності я оголошу про всі питання, які будуть виглядати, які чергові. Перше, хотів наголосити на тому, що блок земельних питань, всі уточнення, ми будемо перед самим пленарним засіданням вже домовитися і точно. Тобто, які вносяться зміни, земельні питання, які будуть зніматися, бо так само ті, які ми переносимо з 11-ї сесії, там теж будуть зміни. Але давайте перед самим пленарним засіданням, щоб ми пам'ятали, ми будемо вносити зміни до блоку земельних питань. Добре? Нема заперечень. Тепер по порядку денному земельних питань. Пропонуються наступні зміни. У тому порядку денному, що вам було надіслано, є наступні зміни. Перше, питання 18 про роботу заступника міського голови Сичука Романа Олимовича за період роботи на даній посаді. 19 про роботу заступника міського голови Курташа Андрія Горосова за період роботи на даній посаді. 20 про роботу заступниці міського голови Табаркевич Мар'яни Володимирівни за період роботи на даній посаді. 21 про роботу заступниці міського голови Шевченко, але Вікторівна за період роботи на даній посаді. Та 22 про роботу виконавчого комітету міської ради за 9 місяців 2021 року пропонується зняти. Наступне питання. 23 про внесення змін до складу виконавчого комітету міської ради пропонується теж зняти і по можливості розглянути на першому наступному пленарному засіданні. Далі, 31 питання про положення про порядок призначення керівників підприємств установ закладу, що засновані на комунальній власності Донецької міської територіальної громади, про положення про конкурс на посади керівників підприємств установ закладу, що пропонується зняти. Наступне. Пропонується питання про внесення змін до структури виконавчих органів з 30-го перенести 1-го. Наступні питання розглянути в такій черговості додатково.
Друге питання. Про розгляд заяви заступника міського голови Ісичука Романа Володимировича. Третє питання. Про розгляд заяви заступника міського голови Курташа Андрія Орстовича. Четверте. Про розгляд заяви заступниці міського голови Татаркевич Мар'яни Володимирівни. П'яте питання. Шосте і сьоме. Вони, звичайно, фактично однаково про призначення заступників міського голови. І далі питання, яке у нас було першим в порядку денному, йде вже восьмим. Я тоді відразу необхідності зачитую. Восьме тоді розпочається. Про реорганізацію фельдшерсько-акушерських пунктів КНП, Центр первинної медичної допомоги Донецької міської ради у медичних пунктах тимчасового базування. Дев'яте. Про реорганізацію медичних пунктів тимчасового базування сіл Солухів та Надіївки КНП, Центр первинної медичної допомоги Донецької міської ради. По даному питанню міняється доповідач, заступниця директора комунального некомерційного підприємства Різань Галина Ярославівна доповідатиме. Десяте питання. Про програму фінансової підтримки комунального підприємства виконав Донецької міської ради на 21-22 роки. Одинадцяте питання. Про внесення змін в програму підтримки розвитку місцевого самоврядування Донецької міської територіальної громади на 21 рік. Дванадцяте питання. Про внесення змін у програму краєзнавчого музею Іпопівщина Тетяни Ємельяни Антоновича на 21 рік. Тринадцяте питання. Про внесення змін в рішення міської ради про програму ведення містобудівного кадастру Донецької територіальної громади на 21-22 роки. Чотирнадцяте питання. Про перелік об'єктів комунальної власності Долинської міської територіальної громади, що підлягають приватизації у 2021 році. 15 питання про опціонну комісію. 16 питання про внесення змін в рішення міської ради про передачу та закріплення приміщення на справі оперативного управління Долинського ліцею номер 1. 17 питання про внесення змін до програми обслуговування, утримання, ремонту, конструкції об'єктів будівель, споруд та нежитлових приміщень комунальної власності центральної громади Донецької міської ради на 21 рік. Далі, 18 питання про внесення змін до програми відновлення будівництва елементів дорожнього стовбура структурної інфраструктури та організації дорожнього руху Донецької центральної громади на 21 рік. 19 питання про внесення змін до програми культурно-мистецьких заходів відділу культури Донецької міської ради на 21 рік. 20 питання. Про мережу мистецьких заходів позашкільної освіти сфери культури Долинської міської ради на 21-22 навчальні роки. 21 питання. Про звільнення батьківської плати за харчування учениць Долинського ліцею номер 4 та Долинського ліцею наукової Долинської міської ради разом Київської області. 22 питання. Про внесення змін до програми виконання депутатських повноважень на 21 рік. 23 питання. Про внесення змін до програми розвитку благоустрою та інфраструктури сільських населених пунктів Долинської територіальної громади на 21 рік. 23 питання. 24 питання. Про внесення змін до рішення міської ради про бюджет Долинської територіальної громади на 21 рік. 25 питання. Про намір передачі в оренду та оголошення аукціону на продовження оренди будівлі котельні по проспекту Незалежності 17А. 26 питання. Про намір передачі в оренду та оголошення аукціону на продовження оренди будівлі котельні по вулиці Бандери 8А. 27 питання. Про намір передачі майна в оренду по вулиці Грушевського 11. 28 питання. Про внесення змін рішення міської ради про організацію та проведення процедури закупівлі в рамках міжнародного проєкту співпраці за покращення медичного оповнення в долині та ПАЕС Київ. 29 питання. Про затвердження ліквідаційного балансу Донецького центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». 30 питання. Про присвоєння старостам грам і посадових осіб місцевого самоврядування. 31 питання. Про порядок призначення керівника комунальних підприємств Донецької міської ради. 32 питання. Про звернення Долинської міської ради до президента України Верховної Ради України та Кабінету Міністрів щодо недопущення підвищення тарифів для населення. 33 питання. Про звернення Долинської міської ради до президента України Верховної Ради України Кабінету Міністрів України щодо необхідності підвищення пенсій і виплатити додаткові пенсії в 21 році. 34 питання. Про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану.
35 питання – про затвердження переліку адміністративних послуг. 36 питання – про затвердження порядку проведення громадського обговорення щодо кандидатури старости Долинської центральної громади. 37 питання – про внесення змін до регламенту Долинської міської ради. 38 питання – про надання адресної грошової допомоги. Після блоку основних питань у нас 4 питання і основні питання. Разом з тими, які зазначили сесії. Ну, шановні колеги, насправді це не дуже просто і так склалося, і так законодавець визначив, що громада величезна з земельних питань надзвичайно багато. І велику частку вони складають. Ми вже думали з Віктором Івановичем проводити не пленарні засідання, не пленарні дні, а пленарні тижні. Я сподіваюся, що в скорому часі тільки гарячі земельні питання будуть регульовані, і їх стане менше. Принаймні є на це сподівання. Тоді можливо навантаження зменшиться і на земельний відділ, і також на комісію постійно, і на сесію. Шановні колеги, ті зміни, які запропоновані, порядок денний зачитаний Віктором Івановичем, чи ще якісь зауваження. У мене є пропозиція, яку ми обговорювали тепер на засіданні керівників фракції, щоб різне інформацію про роботу в місяційний період слухати в кінці. Немає заперечень? Тоді, шановні колеги, хто за... Ще одне питання доповнення. Будь ласка. Прошу внести до порядку денного проєкт рішення про відкликання звернення Долинської міської ради від 27 серпня 2021 року до Державної служби геології та надр України щодо надрокористувача ПАТу «Пернавка». Це стосується того звернення, яке приймалося на обмін з 27 серпня. Внести в порядок денний це питання. Шановні колеги, депутати, потребує обговорення чи ставлю на голосування? Шановні колеги, ставиться на голосування пропозиція Піка Володимира Євгеновича про внесення в порядок денний про скасування звернення. Так? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Лічильна комісія, прошу порахувати. 9 за, рішення не прийнято. Шановні колеги, тоді, якщо нема більше пропозицій, ставиться порядок денний на голосування в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утрималися, одноголосно. Дякую. Переходимо до питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до структури. Доповідає Катерина Єсповна Олійник, начальниця відділу кадрового забезпечення. Але перед тим, як Катерина Єсповна буде доповідати, я хочу сказати декілька слів. Чим викликані оці зміни, власне, і до структури, і в керівному складі міської ради? Тому що не для всіх вони очевидні, але, шановні колеги, я прошу уваги. Але вони вже обговорюються не перший день. І вони виносяться сьогодні на розгляд сесії для того, щоб ми могли надалі продовжувати нормальну роботу. І ви, і наші мешканці бачать, що впродовж тривалого періоду, на жаль, не вдалося знаходити порозуміння між головою депутатським корпусом. І зараз, слава Богу, я на це надіюся і бачу, що поступ є. Ми дійшли певної згоди. Звичайно, ще не всі питання врегульовані на нинішній день. Немає відповідей на всі питання. Але, принаймні, ми дійшли згоди по основних наших положеннях. І, відповідно, сьогодні будуть вноситися певні зміни і до структури, і в керівний склад. Так, ми ще обговорювали питання підписання або угоди, або меморандуму, де би зафіксували ті позиції,
які турбують громаду, по важливих питаннях, і по питаннях Укрнафти, і по питаннях земель, і по питаннях контролю за роботою, в тому числі керівних органів і так далі. Я думаю, що воно також дійде до свого завершення, і ми цю роботу проробимо. Насправді, це потрібно би було. А зараз оці рішення, які ми приймаємо, є рішеннями політичними, є рішеннями, викликаними тільки одним бажанням налагодити нормальну роботу, ефективну роботу депутатського корпусу і міської ради. Я з свого боку йду на певні поступки, йду на компроміс, йду на задоволення тих пропозицій, які поступили від депутатських фракцій, від політичних партій, представлених у Раді. Я сподіваюся, що ту частину відповідальності, яку беруть на себе політичні партії і політичні фракції, які є в Раді, делегуючи своїх представників в керівні органи, візьмуть на себе цю відповідальність. Фракції будуть своїми голосуваннями підкріплювати ті потрібні речі, які необхідно зробити. Вони будуть деколи непопулярні. І насправді так і будуть. І ви вже це відчуваєте, і громадяни, що нам треба приймати рішення, навіть якщо вони непрості. Тому я сподіваюся, що ми досягнемо цієї згоди. І ці питання, які зараз носяться, викликані оцими політичними моментами. Я не буду кожен раз говорити, але хочу зараз подякувати за роботу і команді, яка працювала за тепер. Звичайно, зараз відбудеться певне оновлення. Деякі люди підуть працювати в інші сфери. Деякі люди залишаться тут в команді займатися тими напрямками, якими займалися, напевно, на інших посадах. Також я тішуся, що деякі люди з попередньої команди виявили бажання працювати, підсилити і працювати далі в апараті міської ради. Про це ми також будемо говорити. І на цьому коротенько я завершу. І тепер я розповім, будь ласка, той проєкт рішення, який пропонується деякі роки. Доброго здоров'я, шановний пане голово, шановні депутати, присутні на сьогоднішньому засіданні. Вашій увазі пропонується проєкт рішення про внесення змін до структури виконавчих органів Долинської міської ради. Отже, пропонуються такі зміни. Апарат міської ради. Розділ 2. Управління технічного та інформаційного забезпечення. Збільшити кількість штатних одиниць посад. Прибиральних службових приміщень на одну штатну одиницю. Сторож на одну штатну одиницю. Прошу відкрити додатку. Наступна зміна. Апарат міської ради. Це буде додаток 2. Відділ соціальної політики. Зменшити кількість штатних одиниць посад. Фахівець із соціальної роботи на одну штатну одиницю. Соціальний працівник на 6 штатних одиниць. Збільшити кількість штатних одиниць посад. Провідний спеціаліст на одну штатну одиницю. Додатку 2. Це показує те, що зміни є виділено червоним кольором. Наступна зміна. Апарат міської ради. Управління економіки. Пропонується увести у структуру управління економіки посаду провідний спеціаліст. Одна штатна одиниця. Додаток 3. Наступне. Вилучити із структури управління економіки і відділ місцевого економічного розвитку та проєктної діяльності чисельністю 2 штатні одиниці. Це начальник відділу і провідний спеціаліст. Наступна зміна. Апарат міської ради. Вилучити розділ 10. Це відділ інвестицій і туризму чисельністю 2 штатні одиниці. Начальник відділу – одна штатна одиниця, провідний спеціаліст – одна штатна одиниця. Наступна зміна – пункт 1.5. Це буде додаток 4.
Увести у структуру апарату міської ради. 4. Увести у структуру апарату міської ради розділ 10 управління туризму та проектної діяльності чисельністю 6 штатних одиниць. Начальник управління – 1 штатна одиниця. Заступник начальника управління – 1 штатна одиниця. Відділ туризму – чисельністю 2 штатні одиниці. Тобто начальник відділу – 1 штатна одиниця, провідний спеціаліст – 1 штатна одиниця. Відділ місцевого економічного розвитку та проектної діяльності – чисельністю 2 штатні одиниці. Начальник відділу – 1 штатна одиниця і провідний спеціаліст – 1 штатна одиниця. Це 2 штатні одиниці. Ой, перепрошую. Це в мене тут помилочка вкралася. 2 штатні одиниці, правильно. Тоді відділ місцевого розвитку, так як він і є, 3 штатні одиниці, так воно і є. 3. Я перепрошую. Наступне. Ввести у структуру апарату міської ради. Відділ з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту, мобілізаційної роботи та реінтеграції ветеранів. Чисельністю 3 штатні одиниці. Це начальник відділу – 1 штатна одиниця і провідний спеціаліст – 2 штатні одиниці. Наступне. Вилучити із структури управління благоустрою та інфраструктури Долинської міської ради сектор з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту та мобілізаційної роботи чисельністю 2 штатні одиниці. Це додаток 5. Завідувач сектору – 1 штатна одиниця і провідний спеціаліст – 1 штатна одиниця. І пропонується затвердити структуру виконавчих органів Долинської міської ради в новій редакції, додаток номер 6. Хочу тільки ще одне додати, що за межі загальної чисельності, яка затверджена у нас в грудні 2020 року, ми не виходимо. Тобто ось ці всі переміщення відбуваються в межах штатної чисельності. Дякую. Прошу підтримати це рішення. Дякую, Катерина Ясовна. До даного проєкту рішення сьогодні ми обговорювали з вами перед засіданням сесії на Погоджувальній раді керівників депутатських фракцій. Пропонується деякі зміни в управлінні економіки. Замість посади провідного спеціаліста, посада заступник управління економіки, який буде займатися регуляторною політикою, агропромисловим комплексом, та лісовим господарством. Тими сферами, яких у нас не було в місті, тій громаді, яка була до Китаю. Також, це управління економіки. Також, управління туризму та проєктної діяльності, там не заступник начальника управління, а керівник проєктів та програм. Тут вже ні для кого не секрет. Я думаю, що тут варто буде відзначити, що на цю посаду погодився прийти працювати і підсилити команду, і реалізовувати ті добрі проєкти, які були і до того, і реалізовувати нові, напрацьовувати Володимир Васильович Смолій. Тому пропонується таку посаду. Ось такі зміни. Також, привітаємо, коли буде призначено. Також ми обговорювали тепер на Погоджувальній раді, що, шановні колеги, хвилиночку уваги, щоб управління житлово-комунального господарства додати 2 штатні одиниці працівників. Але не цього року, ну, бо ми розуміємо, що у нас затверджені там і кошти, і так далі, щоб не збільшувати, тобто ввести їх з наступного року, з нового року. Відповідно, з 1.01.2022 року, відповідно при формуванні бюджету, ми вже врахуємо ті штатні одиниці, куди, щоб ми не виходили за межі. Ну, таке було побажання керівника управління, і воно було підтримано всіма керівниками фракції, і нами заперечення не було. Шановні колеги, такі зміни пропонуються. Чи є в кого записано? Зауважити. Віталій Віталійович, будь ласка.
ще поговоримо з питання, що всі з цього кандидата головного спеціаліста, що зарплата там впевнено небагато, і це було прийнято рішення. Ще раз, будь ласка, запрошую. Місяць було проголосовано рішення про те, щоб перевели всі дати з головного спеціаліста на головного. Далі, давайте зробимо так. На комісії про це говорилося, але якогось погодженого рішення в нас не було. Ми на фракціях, на засіданні фракції це не обговорили. Я переконаний, що це є не остання зміна. Ми проговорювали також сьогодні на зустрічі з керівниками фракції, що будуть зміни в центрі надання адміністративних послуг. Давайте і то питання розглянемо. Знайдемо спільне рішення і тоді проголосуємо. Володимир Васильович, будь ласка. Правда, Віталія, то на комісії з питань містобудування інвестицій була така розмова, що після останнього підняття окладів відбулося підняття окладів декількох складу спеціалістів, залишених на тих самих рівнях окладів. Є була просто пропозиція провідних поміняти на головних, тому що там плюс до окладу 150 гривень. Яке десь в кінці вийде на плюс 300 до зарплати, але всім людям, які працюють на посадах спеціалістів. Я не маю зауважень, але давайте при формуванні бюджету на наступний рік закладання цього ми і то розглянемо. Не бачу проблем. Ще чи є зауваження, пропозиції? Немає. Тоді треба пропозиції окремо голосувати, будь ласка. Цілому проєкт рішення. Шановні колеги, хто за даний проєкт рішення з відповідними пропозиціями, зручно прошу проголосувати. Thank you.
29, рішення прийнято. Наступне питання. Заява заступника міського голови Курташа Андрія Орестовича. Прошу дзвонити мене і займати посади за згодою сторін з 12.10.2021 року. Ну, перепрошую, з 12.10 є особиста заява, можливо, у проєкті рішення якась технічна помилка. Ми говорили про 12, оскільки там є моменти повернення на попередні місця роботи, на кадрові всі, які треба врахувати, і відповідно тоді стоїть далі. Шановні колеги, Андрій Орестович є присутній в залі, чи, я думаю, що він скаже декілька слів. Я від себе хочу подякувати йому за ту роботу, за період роботи. Насправді це, напевно, найважча ділянка роботи була комунальна сфера, і він достойно працював, робив все, що міг, і я щиро дякую. Але така зараз кон'юнктура, така зараз політична ситуація, що треба внести відповідні зміни. Андрій Орестович, я вам щиро дякую від себе, від депутатського корпусу, від всіх жителів, кому десь зроблена дорога, десь засвітлено світло, десь побачена товарівці, решту речі, які пов'язані з благоустроєм і з тими сферами, якими ви займалися. Будь ласка, декілька слів на бажання. Вітаю, шановне товариство. Сьогодні, скажімо так, хочу подякувати всім тим людям, яким мені довелося працювати в раді, в тому числі депутатам, в тому числі старостам, в тому числі керівництву ради. Також особливо хочу подякувати колективу, який був у моєму підпорядкуванні прямо чи опосередковано, комунальному підприємству «Комгосп», управління благоустрою інфраструктури, сектору оперативного реагування, сектору цивільного захисту, надзвичайної ситуації мобілізаційної роботи, управління відділу архітектурно-будівельного контролю. До речі, така умовка, бажаю, що це коли стало управлінням, тому що не легкі часи чекають цей відділ у майбутньому, коли державою на нього нарешті буде покладено обов'язки і функції на межах старостинських округів, яких поки що немає у зв'язку із, скажімо, такою процедурою реформування, яка затягнулася. Але це річ є дуже необхідна, і в подальшому вона буде вимагати величезної роботи і упорядкування території нашої громади, власне, для здійснення інвестиційних проєктів і взагалі будь-якої будівельної діяльності, вона буде дуже необхідна, на мою думку. Так що, єдине, що хочу сказати і побажати вам всім на майбутнє, я вважаю, що політичного консенсусу, бажаю досягнення вам політичного консенсусу в майбутньому без звільнення, скажімо, майбутніх заступників. Тобто ви кожен маєте усвідомлювати, що якщо в політичній діяльності приймаєте якісь рішення, якісь компроміси, приймаєте відповідно, чи голосуєте за вступ чи набуття посадових повноважень будь-якої особи, значить, відповідно, далі пошук компромісів, в першу чергу політичних, має відбуватися з особами, які були і приступили на посади. А звільнення має бути останнім заходом, тому що він не завжди є найкращим, особливо в плані отримання
І це на протязі деякого часу, ну, це і рік на місці. За винятком тих людей, які мають особливо високий досвід роботи, особливо високі моральні ключові якості. А так, бажаю в майбутньому легкого досягнення компромісів, співчуваю десь всім тим, хто прийдуть на посади у роботі і в боротьбі з цими викликами, які, на жаль, є, які мусять бути, і які нам доведеться подолати в опалювальний сезон. Ну, бажаю також, щоб у майбутні періоди нашій громаді вдалося консолідовувати набагато більші бюджетні надходження і кошти, щоб відповідно можна було розпоряджатися, зробити більше капітальні вкладення, модернізувати нашу інфраструктуру, доглядати за нею в належному обсязі, а не, на жаль, так як попало нам у нашій каденції чи в нашій часті каденції, я маю на увазі нам заступників за цей неповний рік, який ми працювали разом з нами. Ну, ще раз політичного консенсусу, здоров'я, взаєморозуміння і найкращих бюджетних показників. Дякую. Шановні колеги, чи є якісь запитання, зауваження? Немає. Хтось може бажає щось сказати? Немає. Дякую, Андрій Васильович, вам, ну, від себе особисто. Шановні колеги, якщо немає зауважень до проекту рішення, тоді прошу за нього проголосувати. Якщо буде бажання,
сказати ще кілька слів, то я думаю, що буде лише корисно. Іване Михайловичу, я бачу, ви присутні, підійдіть, будь ласка, сюди, бо в поданні від фракції Європейської солідарності бракує одного підпису вашого. Шановні колеги, шляхом переговорів з депутатськими фракціями запропоновано три кандидатури на посади заступників міського голови. Від фракцій політичних партій «Свободи», «Європейської солідарності» та платформи «Громади». Від фракції «Свободи» пропонується кандидатура Оглоб'яка Тараса Ігоровича. Є відповідне подання, подаємо кандидатуру. І будемо голосувати поіменно. Віктор Іванович буде проводити голосування, оскільки у нас немає додаткових питань. Цих в системі відповідно кожен буде визначатися. Є подання, подаємо кандидатуру міського голови Мазурного депутата Саїгоровича. Всі члени фракції підписані. Є заява Тараса Ігоровича, який дає згоду на внесення цієї кандидатури. Шановні колеги, Тарас Ігорович, я зараз надам слово кожному. Якщо будуть запитання, будь ласка, задавайте. Тарас Ігорович. Шановні колеги, є судова практика, в принципі, в Україні вже багато судових рішень. Я так думаю, зараз, напевно, буде і якесь узагальнення Верховним судом стосовно того, можуть чи не можуть заступники входити до складу виконавчого комітету ради. Переважно більшість, принаймні, теж я бачу судових рішень. Суд встановлює, що заступники повинні входити за посадою до складу виконавчого комітету. Відповідно, проєкт рішення таке є. Якщо є зауваження до проєкту рішення чи будь-яка пропозиція, шановні колеги, ви за неї голосуєте, і проблем я тут не бачу. Даний проєкт рішення підготовлений виконавчим апаратом ради, він повністю відповідає закону. Якщо є пропозиції, будь ласка, голосуйте за них. Тарас Ігорович, будь ласка. Тоді пропозиція виключити другий пункт. З цього проєкту рішення пропозиція виключити другий пункт. Проєкту рішення. Давайте зробимо так. Ми голосуємо за основу, потім голосуємо пропозицію. Але ще перед тим, як голосувати, я би хотів, Тарас Ігорович, якщо ви бажаєте сказати декілька слів, можливо, у депутатів будуть запитання, щоб ми, щоб депутати могли їх вам задати, а ви відповідно мали можливість відповісти, і депутати вирішать шляхом голосувати. Будь ласка, Тарас Ігорович, коротенько декілька слів, і тоді, можливо, депутати будуть зауважити. Доброго дня всім. Маю бажання піти на посаду заступника міського голови. Десь попередньо проговорювали з міським головою, якою сферою я буду курувати. Те, що я бажаю звернути увагу, це на розвиток населених пунктів. Перше, щоб в кожному населеному пункті був староста, який міг дбати про своє село, щоб в кожному населеному пункті був адміністратор, щоб людям, які проживають в сільській місцевості, якісно надавалися адміністративні послуги не тільки в місті, а також і в селі. І дуже важливим і проблемним є питання, це благоустрій населених пунктів. Буду старатися все робити, щоб вирішувати ці питання. Багато не хочу обіцяти, буду показувати роботу. Дякую. Чи є запитання у депутатів до Тараса Ігоровича? Немає? Шановні колеги,
хто за даний проєкт рішення зміни пропозиції. Найперше так. Найперше беремо за основу. Йдемо по регламенту. Беремо за основу, голосуємо за зміни і тоді в цілому. Шановні колеги, хто за прийняття даного рішення за основу, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримались? Один голос. Дякую. Є пропозиція вилучити з даного проєкту рішення другий пункт. Так? Так. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Більшість є. Дякую. Шановні колеги, тоді ставиться проєкт рішення. Заява про конфлікт інтересів. Дякую, президію. Хто за даний проєкт рішення, в цілому прошу голосувати. Віктор Іванович, прошу голосувати. Голосувати. Бакаляр Ярослав. За. Вік Володимир. За. Бондаренко Іван. За. Гаразд Мирослав. Відсутній. Гагат Сергій. За. Горщинник Віктор за. Громиш Віктор. За. Депутат Богдан. За. Демір Святослав. За. Дупляк Андрій. За. Занкович Микола. За. Зелінський Михайло. Дрема. Кондрин Іван. За. Линевич Андрій. Дрема. Маївський Андрій. Дрема. Мельник Іван. За. Михно Галина. За. Мостовий Володимир. За. М'якуш Оксана. За. Новіков Віталій. За. Новосельський Максим. За. Глобяк Тарас. Пастух Іван. За. Петренко Юрій. За. Проківчин Аліна. Проківчин Ігор. Радухівська Мар'яна. За. Сабан Михайлов. За. Сливчук Тарас. За. Смолій Володимир. За. Тисяк Віталій. За. Тиртиш Василь. За. Шевченко Алла. За. Юрків Зіновій. За. Міський голова Іван Дирів. За. Результати голосування за 28, утримувалось 5. Рішення прийнято більшістю голосів. Дякую. Вітаю. Наступне питання про затвердження заступника доводства міського голови. Відповідно до подання фракції Європейської солідарності до міській раді. Подаємо кандидатуру на заступника міського голови Конституційної громади Пастуха Івана Івановича. Є кілька з голови фракції Максима Михайловича, також членів фракції. Є відповідна заява Пастуха Івана Івановича про здачу згоди. Згоди бути висунені на дану посаду. Шановні колеги, шановний Іван Іванович, я попрошу також Золотих кілька слів. Фракція Європейської солідарності Іван Іванович буде на себе відповідальність і займатися сферою найбільш, напевно, такою важкою і, може, деколи невдячною, як комунальна сфера. Це та сфера, де працював Андрій Ярослав. Відповідно, я сподіваюся, що Іван Іванович силу свого досвіду і життєвого і на відповідних посадах, і на думку фракції, більшості депутатського корпусу, може достойно виконувати ті поставлені завдання і виконати всі доручення, які будуть вже перед нашою громадою, і буде мільйон. Іван Іванович, будь ласка, дайте послідок. Шановний голово, депутати, шановна громада, хотів би декілька слів сказати відносно себе, тому що вони всі мене знають, я людина нова в Раді. Прізвище моє Пастух Іван Іванович, я народився 27 липня 1967 року, житель уроженець Саватяш. Одружений, двоє дітей, дорослі живуть окремо, щоб всі орієнтувалися, то є такий, що я не можу. Значить, я хотів би трошки розповісти про свою трудову діяльність. Значить, багато розказувати нема що, тому я працював спочатку 2 роки вчителем в школі,
Після цього 20 років працював в силових структурах міста Кузьмин на різних посадах. Як правило, це керівні посади не буду перелічувати. Після звільнення з органів працював 5 років керівником, скажімо так, Долинського кліпозаводу, але в ФОП був окремо. Зараз я також підприємець, займаюся різними родами торгівлі і якраз на теренах Олеччини. Що стосується фракції «Європейська солідарність», висунули мене там кандидатом на посаду міського голови. Я дав згоду. Значить, розумію, що посада, всі ми тут обговорюємо, і Андрій Орестович говорив, що посада складна, посада така, що потребує сили засобів. Поки що, дякувати Богу, в мене є можливості, сили засоби, і я готовий до виконання цих обов'язків. Звичайно, в мене нема рожевих окулярів. Я розумію, що це робота інша, можливо, десь в якійсь мірі не благодатна. Але думаю, що я буду для цього прикладати всі можливості, щоб я справився. Значить, обіцяю депутатському корпусу громади, як тільки я буду затверджений, я постараюся швидко розібрати в цих питаннях і найближчі пленарні засідання, довести план заходів. Ну, як можна сказати, вихід з цієї ситуації, звичайно, багатомільйонні борги, зараз зима, утеплення, це не буде так просто, але я думаю, що якщо ми всі разом будемо це робити спільно, я думаю, що ми дійдемо до якогось консенсу. Повірте мені, я швидко вчуся і думаю, що все буде добре. Дякую за увагу. Дякую, Іван Іванович. Запитання, Юрій. Ось запитання. Шановний пане голову, шановні колеги, шановні присутні. Звичайно, наша фракція Європейської солідарності розуміла питання відповідальності за одну з найскладніших ділянок роботи нашої територіальної громади. І не випадково, звичайно, вчора виникало питання про те, що це фахові люди, політичні рішення. Ну, маємо в історії дуже багато випадків, коли, скажімо, не фахівці стають, займають державні посади і досягають великих успіхів. Бо на цій посаді не бути спеціалістом водій чи в електриці, а це посада, яка вміє, перше, визначати стратегічні напрями, по-друге, вміти розвивати людей для їх досягнення. Тобто це головне цього. Ну і ми так проголошуємо, Іван Іванович є в зв'язку з, як сказав Іван Ярославович, виходячи з досвіду роботи по попередніх посадах, ми вважаємо, що дійсно ця людина зможе десь по можливості реалізувати, ми беремо на себе політичний відповідальність за його діяльність і на себе відповідальність. Через те прошу підтримати, надіюся на те, що дійсно на найближчий час ми бачимо план якісь заходів, результати і будемо повністю підтримувати. Дякую. Дякую, Юрій Олександрович. Ще хтось бажає виступити? Запити, не забрати зауваження, пропозиції. Голосуємо за проєкт рішення. За основу. Що, є пропозиція всі три без другого пункту? Добре. Беремо за основу і потім пропозиції. Добре. Хто за даний проєкт рішення, за прийняття його за основу, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утрималися. Одноголосно. Дякую. Пропозиція аналогічна попередньому проєкту рішення вилучити пункт 2. Так? Так. Шановні колеги, хто задав пропозицію, прошу проголосувати. Більшість є. Дякую. Шановні колеги, хто за прийняття даного проєкту рішення в цілому, прошу проголосувати. Віктор Іванович, проведіть голосування. Бакалєв Ярослав. За. Бік Володимирович. За. Бондаренко Іван. За. Град Мирослав. Гаров Сергій. За. Ошип Віктор. За. Роміш Віктор. За. Депутат Богдан. За. Демін Святослав. За. Дупляк Андрій. За.
Занкович Микола. За. Зелінський Михайло. За. Кондрин Іван. За. Магневич Андрій. За. Маївський Андрій. За. Мельник Іван. За. Михно Галина. За. Мостовий Володимир. За. М'якуш Оксана. За. Новіков Віталій. За. Новосельський Максим. За. Лобяк Тарас. За. Пастух Іван. Не приймаючи. Петренко Юрій. За. Проківчина Ліна. Проківчин Ігор. За. Радухівська Мар'яна. За. Сабан Михайло. За. Сливчук Тарас. За. Смолій Володимир. За. Стисяк Віталій. За. Титиш Василь. За. Шевченко Алла. За. Юрків Зінорів. За. Міський голова Іван Дирів. Результати голосування за 33. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, переходимо до наступного питання. Шановний пане голово, шановні депутати, ну ви знаєте, що мене спонукає до виступу, тому що ми знову йдемо по тому напрямку, що невирішені питання є. В той же час бачу, хто є заступник міського голови, хоче залишитися депутатом. Я не знаю, як дивиться на це міський голова, як виконком буде працювати. І, напевно, кожен з вас хоче почути, можливо, на якій десь стороні, в тому числі я, як керівник бюджетоутворюючого підприємства, я би хотів сказати, що я тільки за стабільність. І я би хотів сьогодні згадати таку притчу, Іванислав, для вас і для нас усіх, напевно, коли мені сказав один священник, в одному селі стихія, на воду я йде, всі жителі практично покинули свою домівку, а один залишився. Залишився, виліз на стрих. І каже, я нічим Богу не заменив, Бог має мене рятувати. Приїхали рятувальники, полишають, поїхали. Ні, я залишаюся. Другий дзвінок приїхав, вже заповнили водою на даху. Давай врятуйся. Ні, я не врятуюся. Третій вже на помені. І так. Загинув. Коли вже Всевишній на суді кажуть, отче, та я всім угоджав, всім я хотів добрим бути, і я все робив для того практично, щоб бути добрим, і нічого практично, іншого поганого не зробив. Так йому відповіли. Так ти нічого не зробив для себе, щоб врятувати себе. Проаналізуємо ситуацію, яка в нас. Не так давно, на початку року, ми говорили про те, щоб сформувати більшість. Іван Іславович, ви настояли на своєму, давайте заступників, все, ми будемо працювати. Різними потугами пройшли по цьому питанню. Ви, як кажуть, перший дзвінок, ви звернули на ту увагу. Другий дзвінок, коли секретар виконкому проголосували більшості проти, висловили недовіру. Ви також нічого не зробили. Третій дзвінок, коли поставили три питання, і ви передзвонили, щоб я приїхав, на свою голову я приїхав, і кажуть, є недовіра голови. Все старалися усіма головними фракціями, давайте знімемо це питання, це початок кінця, я казав, це однозначно. Друге питання, перезавантаження влади. Треба подякувати заступникам, з порядністю віднеслися до цього питання, написали заяву. В той же час люди, які мали недовіру, ви залишили все. Третій, ми бачимо менше, йдуть заступники, вибирають, вони не хочуть бути виконкомі. Без сумніву, легше бути, значить, у депутатах і, можливо, тимчасово побувати на цій посаді. А де всі питання, які стосуються громади? Я як керівник, лише раз, хочу стабільність. І якщо хтось обвиняє, чи я на тій стороні, чи на іншій, він глибоко помиляється.
Тому що мене чим зараз здивувати і чим запропонувати, і все інше, це не. Але це кожного для себе, нехай собі висновки зробить. Питання промисловості, зокрема. Ми третє питання обговорювали на комісіях, мені шкода, на фракціях того часу, що я затримав. Так, да, у нас буде третє якась угода. Чи це буде протокольне, чи це буде коаліційна, все. Треба вирішувати господарські питання. Ми пішли тільки по заступнику. Питання по Укрнафті, не знаємо, далі вирішувати. Нема погодження на поділ земельних ділянок, немає якогось кінцевого результату. Друге питання. По водоканалу, по комунальній сфері. Я думаю, скоро ми їдемо до тарифів. Ми також нічого не нарисували, і ми нічого не прийняли, як далі буде. Я співчуваю тим заступникам, які прийшли. Але якщо не буде політичного рішення в цьому питанні, далі рухатися буде важко. Третє питання. По старостах також буде камінь спотикання. А тому, Іван Славич, ми третьому, як кажуть, можливість, напевно, ви її не використовуєте, і ви не використовуєте, то слідує хвиля, яка знесе, напевно, в першу чергу вас, і в тому числі весь депутатський корпус. Щоб цього не допускати, вам треба консолідувати і дотримуватися тих зобов'язань, які ми домовляємося. Я дякую. Дякую, Богдан Євгенович. Я думаю, що ці слова почує кожен, і якраз цей крок, який ми робимо, так, він не є остаточний, це не є завершення, і це не є повна, скажімо так, консолідація і мобілізація. Але це є крок до порозуміння. Це є початок нормальної спільної роботи. Я в цьому переконаний. Безумовно, у нас багато питань тут. І по водоканалу всі ми розуміємо, що не може підприємство працювати, коли має збитковий тариф. І це є усвідомлення всього депутатського корпусу. Безумовно. Так само питання Укрнафти. Ми проговорювали, так, немає ще остаточного рішення, але із керівниками фракцій ми проговорюємо, що кожен намалює і ми в свою чергу, і депутати, і міський голова. Намалюють ті червоні лінії, за які ми не зможемо йти. Так? І той коридор, в якому ми можемо знаходити порозуміння. З цим ми спільною, єдиною позицією будемо також виступати назову, переговори з Укрнафтою. Бо дотепер було так. Голова міський виступає переговори, депутатський корпус, опозиційний до міського голови, і не було сильної, єдиної консолідованої позиції цих переговорів. Я сподіваюся, що зараз, принаймні, вже знайшлося порозуміння в цьому питанні, ми знайдемо порозуміння і в Україні. Виробуємо спільну позицію, за які межі ми можемо вийти і знаходимо компроміс. Є можливості для компромісу. І я дякую вам в першу чергу, Богдан Євгенович, представникам промисловості нашої, які завжди займали і займають таку виважену державну позицію. По старостах, те, що було згадано, звичайно, є вже підписаний президентом закон, він вступив в силу, і ми сьогодні будемо приймати порядок їхнє обрання призначення. Відповідно, це питання також буде проблемне. Але буде ще багато питань, які на нинішній день не можуть всі бути вирішені зараз. Але я вам дякую щиро, Богдан Євгенович, що задивився, і закликаю також всіх депутатів почути ті слова, які були сказані, і дуже серйозно до них поставити. Дякую. Наступне питання. Про затвердження заступника. Відповідно, є подання міському голові фракції «Платформа Роман» в Донецькій міській раді. Передаємо кандидатуру Громиша Віктора Васильовича. Є підписи голови фракції і членів фракції. Також особисто заява Віктора Васильовича про дачу згоди бути висунутим на дану посаду. Віктора Васильовича, будь ласка, я прошу вас до слова, напевно, ви знаєте, Віктора Васильовича на перший день, який працював
державної адміністрації, також був заступником попереднього міського голови. Декілька слів Віктору Васильовичу, потім, можливо, будуть запитання. Доброго дня, шановний голову, шановні присутні. Я громадян Віктор Васильович, 72 року народження. Досвід роботи є як в депутатському залі, так і в керівному складі і адміністрації, і міської ради. Надіюся, що цей досвід, який я отримав протягом 6 років роботи в адміністрації в міській раді, дасть можливість мені виконати ті зобов'язання, які на мене покладає наша фракція, форма громади, яка мене висуває. І дякую тим фракціям, які готові були мене підтримати на цю посаду. Надіюся, що відпрацюємо чесно і віддано для громади. І те, що сказав Богдан Юліанович стосовно другого пункту. Так, другий пункт є таким каменем спотикання, я з вами згідний, але ми домовилися. Три місяці ми працюємо, ви отримуєте від нас звіт, ми якраз перейдемо в бюджетний рік, що є дуже важливо. Тому що зараз, якщо ми почнемо ще перипетію з заведенням депутатів, заведенням думкового і так далі, ми ще затягнемо час. Ми домовилися працювати єдиною командою. Тому ті заступники, які сидять в залі, будуть голосувати точно так, як буде казати голова, як буде казати фракції. Від сьогоднішнього дня, якщо ми працюємо, то ми працюємо єдиною командою. Камінь спотикання буде. Тому що ніколи не буває, щоб ми могли зробити все ідеально, як хоче громада, як хочуть керівники, як інше. Але є надія на те, що якщо ми вже на це погодилися, я кажу за себе особисто, що ми працюємо єдиною командою. Якщо єдиної команди немає, тоді, як ви кажете, тоді шлях на перевибори. Дякую вам за увагу. Працюємо далі. Я готовий відповісти на запитання, якщо є. Дякую. Чи є запитання до Віктора Васильовича? Немає зауваження, пропозиції до проєкту рішення. Голосуємо за основу, потім пропозицію і цілому. Шановні колеги, хто за даний проєкт рішення, за прийняття його за основу, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти утримались? Немає. Пропозиція аналогічна до попередньої. Залучити другий пункт. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Більшість є. Шановні колеги, тоді ставиться проєкт рішення на голосування цілого. Віктор Іванович, проведіть, будь ласка, голосування. Бакаляр Ярослав. За. Бік Володимир. За. Бондаренко Іван. За. Раз Мирослав відсутній. Гара Царій. За. Овшилик Віктор. За. Громиш Віктор. За. Депутат Богдан. За. Демець Святослав. За. Дупляк Андрій. За. Зинкович Микола. За. Зелінський Михайло. За. Кондрин Іван. За. Маневич Андрій. За. Маївський Андрій. За. Мельник Іван. За. Михну Галина. За. Мостовий Володимир. За. М'яко Дерсен. За. Новіков Віталій. За. Новосельський Максим. За. Глобян Тарас. За. Пастух Іван. За. Петренко Юрій. За. Прокіпчин Аліна. За. Прокіпчин Юр. За. Радухівський Мар'яна. За. Сабан Михайло. За. Левчук Тарас. За. Молій Володимир. За. Тисяк Віталій. За. Тетиш Василь. За. Шевченко Алла. За. Юрків Зінович. За. Міський голова Іван Дирю. Результати голосування. За 34. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, колеги. 34. З'являється наступне питання про реорганізацію фельдшерсько-акушерських пунктів комунального комунального підприємства Центру первинної медичної допомоги Толицької міської ради медичні пункти тимчасового розвивання. Запрошується до слова Галина Ярославівна Навіть, заступник директора. На ваш розгляд виноситься рішення про реорганізацію фельдшерсько-акушерських пунктів комунального некомерційного підприємства «Медичні пункти тимчасового базування». Розглянувши лист комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної допомоги Долинської міської ради» про реорганізацію фельдшерсько-акушерських пунктів «Медичні пункти тимчасового базування» від 15.02.2021 року з метою приведення відповідності до чинного законодавства та зв'язку із зменшенням фінансування із НССУ та неукомплектованістю фельдшерсько-акушерських пунктів сіл Оболоні, Малатуря, Яврів, Тяпчі, Гошів, Герення, Лоблянка, Підбережжя, Грабів, Рахіння, Свобода Долинська, Якубів, Діброва, Велегів, Новий Мізень, Старий Мізень, Кропивник, Новоселиця, Новошин, Пшеничники, Синичів,
Волин, Пільдівський, Мислівка, Ангелівка, Марсенівка. Статут комунального депутатів... Шановні колеги, Віктор Іванович, відповідайте, подивіться на рахунок кворуму. Шановні колеги, є у нас кворум чи нема у нас? Є. Добре, будь ласка, Галина Ярославівна. Статуту комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної допомоги» Долинської міської ради на виконання спільного наказу між МОЗ та Мінрегіоном від 6.02.18 року про затвердження порядку формування спроможних мереж надання первинної медичної допомоги та керуючись законом України про ліцензування видів господарської діяльності, вирішила, значить, реорганізувати Першевсько-Кушецькі пункти комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної допомоги Долинської міської ради сіл Оболоня», тих всіх, я не буду ще раз перераховувати ті, що я перерахувала, в медичні пункти тимчасового базування. Можливо, у вас такі виникнуть питання, чому іменно медичні пункти тимчасового базування? Це все зв'язано з тим, що у лютому 2018 року був введений спільний наказ Міністерства охорони здоров'я та Мінрегіонбуду про затвердження порядку формування спроможних мереж надання первинної медичної допомоги. Значить, відповідно до цього наказу було первинну медичну допомогу в Україні можуть надавати 4 типи закладів. Перший тип закладу – це центр первинної медико-санітарної допомоги, які повинні обслуговувати не менше 15 тисяч населення та мати не менше 7 лікарів. Друге – це амбулаторії групової практики, де мають працювати не менше 2 лікарі. Дякую. Ну, депутати розглядали на комісії, вони є. Давайте, можливо, якщо є запитання депутатів, перейдемо такі речі на роботу. Запитання, відповіді і, будь ласка, Алла Вікторівна, потім Михайло Васильович, потім Іван Михайлович. Медичних пунктах Вигульської територіальної громади. Ми ще сьогодні по Віктору Івановичу, я телефонувала заступниці Данчук Оксані, питала, чи дають вони гарантійного листа, якщо ми їхні ФАПи не чіпають, що вони їх будуть фінансувати, бо ми їх не можемо. Вона мені відповіла, що вони не можуть надати такого гарантійного листа. Тобто, щоб ви розуміли, до чого найбільша проблема у них, тому що у них велика кількість сіл, немає 750 осіб населення, і в них там не буде ні ФАПу, ні медичного пункту. Щоб ви розуміли, тому я вам вважаю за потрібне це наголосити і сказати. Ми від себе все зробили, але ми не можемо дотувати вимогу територіальної громади. Значить, це такі села, як Максимівка, Підліски, Новий Мідор, Мислівка, Ангелівка, Дубров, де чисельність населення менше становить як менше 750 чоловік. Чому так було? Тому що раніше ФАП – це населений пункт, жителі яких становить 350 чоловік, можна було створювати ФАП. Тепер по нових стандартах має бути не менше 750 жителів. І тому ці населені пункти, де менше, ніж 750 жителів, вони лишаються під знаком питання, що з ними робити, хто має переводити гроші. Тому що державний бюджет, держава гроші переводити на отримання цих ФАПів не буде. Тобто вони зараз не називаються ФАПи, а називаються медичні пункти тимчасового обладнання, тимчасового базування, перепрошую. І тому у нас найбільше виникла проблема це з Вигульською територіальною цією громадою. Михайло Васильович. Ну, але якщо вам не сказали, що я хочу говорити, але за Дубровом говорили, що один населений пункт, який ми будемо фінансувати, там одна Дуброва, що менше населення, треба просто узгодити, то просто з ліпами, які ми населили, без медичного допомоги. Я дякую, щоб я це забула наголосити. Зараз буде рішення другого, тому воно буде якраз відповість на це питання за Дуброву. Дякую, Михайло Васильович, не забуваєте. Зараз Іван Михайлович, потім Тарас. Я щиро прошу вибачення, але я думаю, що коли готувалися матеріали сесії, я вносив пропозиції, аби на сесію закликати головного лікаря і одночасно задати питання відносно цього карантину, який зараз до нас насувається.
Я, можливо, не по адресу, але я думаю, що ви в тому мали би бути компетентні. Чому в Долині зараз центральна районна лікарня не приймає хворих на ковід? Яка причина і чи це розумно і чи це правильно? Це на вашу думку. Одна причина, це є для всіх відома. Це незаключений пакет по обслуговуванню ковідних хворих з НССУ. Значить, бо вони подавали пакет, їм відмовили. Значить, це в нас є Калуш, де є заключений пакет з НСЗУ, і другий – це так якби додаткове розгортання Рожнятівська районна лікарня. Долина не входить, немає пакету. Аналогічно, розумієте, в цьому ситуації? Я, можливо, не правий, але вина тут не депутатів, вина не тих жителів, не тих хворих, а певно вина десь виникає всередині центральної районної лікарні. Як це так зробити, щоб ми втратили шпитальний округ? Ми дуже багато втратили район, і ми зараз втрачаємо зовсім досить таку ситуацію, ми попадаємо досить неприємно, як для людей, як для хворих і взагалі. Я думаю, що тут треба все питання або закликати і дати конкретну відповідь, чому так трапило. Щоб ми гірше Рожнятова, шановні. Шановні, це ми ще просто не знаємо, яка біда нас чекає. Це ми так собі думаємо, хто до нас буде ставитися. Я знаю, яке ставлення Рожнятів судоковиці. Я знаю, чому ми втратили навіть цього шпитального, тому що Рожнятів сказав, ні, ви їх буде підтримувати Калуш. Шановні, давайте задавати собі питання, чому так трапляється? Що в нас, потрібна технічна база? Чи ми мало виділяли коштів? Ну, ви розумієте, скільки коштів прийшло, а на даний момент виникає, що це так якби пусте. Тому що ми зараз своїх хворих будемо вести або у Рожнятів, або у Калуш, і будемо чекати по дворах, на територіях, а в лікарню будуть попадати ті, які перші жителі. Я вибачаюся, можливо, це не так, але мене це болить, і я знаю, що це болить кожному. Це болить нас усіх, але вирішити. Так, спочатку. Тарас Миколаївич, Віктор Васильович, потім Івана Григорівна. Скажіть, будь ласка, по факту у селі Белеїв, оскільки там населення дуже можливо не вирішається. Значить, Белеїв 880 жителів. Ми зробили уточнення, пан Вячеслав направив статистичну дань, уточнення по Белеїві, Слободі, Долинській. Ми внесли зміни, попросили, щоб внесли відповідності до тих, які подавали старості. Ми це проголосували. Дякую. Віктор Васильович, Тополітарний. Іван Михайлович, я хочу на вашу відповідь чому сказати, що чому вже прийшло. Нам тепер треба зрозуміти, як. Що нам треба для того зробити, щоб ми мали на підхваті і можливість виконання відкриття ковідовського відділення. Тому після аналізу кількості хворих, які є, ми готові зараз спільно на депутатський корпус зробити заяву до обласної, до ОДА і до НСЗУ про те, щоб нас поставили на чергу про відкриття, якщо ситуація буде загострюватися. І тоді, от тоді від нас з вами буде залежати, як ми спрацюємо і що треба буде доробити для лікарні, щоб без проблем відкривати освітлення. Дякую. Дякую, Віктор Васильович. Зараз я надам слово початку Івана Григорівна, а потім решта. Але я скажу декілька слів. Ви пам'ятаєте, в нас було пожежа в транспортному відділенні, і зараз, в принципі, напевно, є можливість доробити деякі речі, щоб лікарня могла подати заявку на отримання ковідного пакету. Спільно ми над цим попрацюємо. Я, будь ласка, хоча запишіть це, як критичні такі зауваження. Спробуємо до мене. Івана Григорівна. У мене це невеличка ремарка. Чим відрізняється Долинський район, Долинське ОТГ від Рожнятського? Точніше не ОТГ, а от лікарні. Тому що рожнятівським керівникам потрібно все. Їм потрібно нове обладнання, їм потрібно пакети, їм потрібно буквально все. А наше керівництво, їм не потрібно нічого. Вони ні з чим не звертаються, нічого не просять, нікуди не рухаються вперед. От така тому різниця і є. Там питання до керівництва закладів є. На перше Святослав Дмитрійович, а потім виконався. Він молодший, хочете? Я рахую, що треба або позачергову сесію зібрати, закликати керівника лікарні, закладу, і я думаю, що треба поставити питання про заміну керівника. Питання може бути. Долина – це просто вже якесь чи здівательство, чи що. Все закривається.
при зарплаті 70 тисяч треба робити, а не вчитися. І цього посаду заступника. Це не є вихід з поля. Я вас прошу туди обговорити до питання. І то дуже серйозно, тому що воно йде збільшення, кажуть, бути по державі. Значить, позачергову сесію закликати сюди і недовіру, однозначно. Це його обговорення. Дякую. Галина Руслановна, представник Центру первинної медичної допомоги, а то інша структура, інша лікарня, але зауваження служить. Святослав, знімає. Ще в кого є запитання, колеги депутати? Віктор Іванович. Галина Руслановна, я розумію, що Фельдшерсько-акушерський пункт селі Діброва, він буде фактично відноситися до амбулаторії Солонківська. Але я знаю, що буде коригуватися його графік роботи, тобто як не буде. Я би просив вас, аби при коригуванні його графіку роботи врахували те, що в нього розташування потрібно справді, що він обслуговує частину вулиць міста Долини, які вітальні. Це вулиці Підлівчі і вулиці Кармелюка. І люди з міста Долина фактично користуються тим фельдшерсько-акушерським пунктом. Тому я можу при графіку роботи, я би вас просив врахувати це і десь, щоб ти за жодно відповідали. Дякую. Шановні колеги, до проекту рішення, в кого є зауваження, пропозиції? Немає? Тоді, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Розглядається питання про реорганізацію медичних потреб нічого виховання сіл Соловківка Надії комунального інформаційного підприємства Центр проведення медичної допомоги Донецької міської бази. Повторюся, що друге питання виноситься на прийняття рішення про реорганізацію медичних пунктів тимчасового базування сіл Соловківка Надії комунального некомерційного підприємства в амбулаторії Солоківської амбулаторії загальної практики сімейної медицини і Надіївської амбулаторії загальної практики сімейної медицини установлено в законодавському порядку. Шановні колеги, чи є запитання? Немає? Віктор Іванович. Колеги депутати, ми говорили за виявські кошти, бо хотів все-таки десь у нас є зобов'язання директор комунальної комерційної підприємства Центру первинної медичної допомоги, пункт 3. Він має забезпечити, крім того, лікування профілактичного та адміністративно-господарську діяльність новостворених амбулаторій загальної практики. Тобто, яка може бути забезпечена господарська діяльність, якщо Виборська селищна рада, якщо вона буде відмовлятися? Тому у разі, коли це питання найближчим часом не буде вирішуватися, я думаю, що нам треба буде на сесії заслухати і вносити корективи, дати рішення. Особа несе відповідальність, але в статуті в нас прописано, що ми можемо фінансувати тільки свої заклади нашої територіальної громади. Тому, коли ми писали статут, я так до всього діставала. Ми запобіжники виставили, ми не можемо фінансувати їхні господарські будівлі. Тобто він може забезпечити в межах призначення. Так, вони всі платять і все, і то побачать. На тій території Виборської територіальної громади знаходяться ці пункти, відповідно їхній обов'язок їх отримувати в належному стані технічному, витрачати кошти на забезпечувати енергоносіями і так далі, то їхні люди там лікуються. Така в нас реформа і такі умови поставили громади, що раніше були установи, які обслуговували і зараз, які обслуговують різні територіальні громади, але об'єкти належать вже окремо громади. Відповідно, утримання їх лягає на плечі різних громад. Ці питання виникають в статуті, так, звичайно, передбачено, що ми фінансуємо тільки те, що на нашій території. А виносити територіальна громада, я не маю ніяких сумнівів, що вони також закладуть кошти і будуть фінансувати ці дані. То не на носія. Що буде чесно, то вони не відмовляються фінансувати енергоносії, і вони розуміють, що в них оптимізація, тобто вони від цього не відмовляються. Вони просто не можуть ФАПи фінансувати.
фінансувати в повному обсязі, щоб оплачувати ставки людям. От чого вони не можуть. Тому вони, я розумію, що боляче приїхати і сказати, що вони підтримують закриття фабрик в тих селах, де немає 750 осіб на селі. І вони не їх паралельно також сесії. Просто, ми це говоримо в робочому порядку, але ми мусили вам сказати, як будуть вас вернуцькі люди питати. Дякую. Чи є запитання до цього проекту рішення? По Сумокові і Надії. Немає? Тоді, шановні колеги, ставиться на голосування даного проекту рішення. Хто за, прошу підтримати. За 30 рішення прийнято. Дякую, Володимире Славня. Розглядається питання про програму фінансової підтримки комунального підприємства «Водоканал» Волинської міської ради на 21-22 роки. Запрошується до слова Олег Петрович, виконавчий обов'язки, начальник комунального підприємства. Олеже Васильовичу, будь ласка, декілька слів. Я знаю, що питання проговорювалося і на відповідних комісіях, і на одну депутату. Є підтримка і розуміння ситуації, що непроста. Я сподіваюся, що зараз депутати також підтримують дану програму, а в проєкті бюджету вже закладені кошти на, ну, як перший крок, допомоги за цією програмою. Будь ласка, Олександр. Добрий день, шановний голово, добрий день, шановні депутати. Хотілося б, щоб у водоканалі була така стабільність, як у підприємстві, яке очолює Богдан Юліанович. Але на даний момент цього немає. Проаналізувавши стан речей на підприємстві, можу сказати слідуюче, що якщо взяти аналогічний період 2020 року, середня зарплата становила 6588 гривень. У 2021 році вона становить 7451 гривень. Це зарплата на руки. На 1.01.2020 році було 130 чоловік, на 31.08 – 137 чоловік. На 1.01.2021 році було 138 чоловік, на 31.08 є 131 чоловік. На даний момент у мене є декілька заяв, які ще поки що ні я, ні пан мер не підписали. Переконуємо людей, щоб люди залишились у команді. Якщо порівнюємо споживання, як відомо, у вартості тарифу 50% – це становить зарплата обслуговуючого персоналу, 30% – це становить витрати на електроенергію. Порівнянні за цей рік з періодом минулого року ми зменшили споживання електричної енергії на 171 742 кВт-години, у відсотках це становить на мінус 8,73%. Проте заплатили за цю електроенергію на 1 мільйон 45 тисяч більше, ніж в минулому році. У порівнянні це плюс 18,5%. Таке обумовлення ростом цін на електричну енергію. З кожним місяцем ціни на електроенергію міняються, вони йдуть тільки до збільшення. Так, стосовно реалізації послуг у розділі водопостачання, приріст становив плюс 44 тисячі, у процентному співвідношенні це плюс 6,5%, у розрізі каналізації плюс 10 тисяч 644 куба, у відсотках це плюс 3,5%. Тобто, як бачимо, динаміка розвитку підприємства в порівнянні з аналогічним періодом минулого року є, проте вона не є такою значною, щоб вона вивела підприємство на якийсь плюсовий баланс. Як відомо, після того, як було скасовано судом рішення про відміну тарифів для юридичних осіб, підприємство почало нести збитки. З кожним місяцем ці збитки тільки накопичувалися. Значить, за березень ми отримали мінус
986 тисяч фінансовий результат, у квітні – мінус 718 тисяч, у травні – мінус 415 тисяч, у червні – мінус 309 тисяч. В липні – 569 тисяч, серпень – 503 тисячі, мінус 503 тисячі. Як бачите, до червня йшла тенденція до зменшення, в липні ми отримали збільшення фінансового результату, насамперед це пов'язано з тим, що згідно колективного договору оплачується 10 окладів людині, яка звільнилася, ну, яка пішла на пенсію, були у нас люди, які йшли на пенсію, відповідно ми понесли більші фінансові витрати. Плюс ріст ціни на електроенергію. Тому така є тенденція. Значить, нами було спершу подано Олеже Васильовичу, ну, в принципі, питання розглядалося на комісії. Так, на комісії коротко, я доповім, тобто негайно потрібно приймати нові економічно обґрунтовані тарифи, приблизно ця процедура займе до трьох тижнів, до трьох місяців. При даній діяльності підприємства наших надходжень вистачає на покриття мінімальних закупок для того, щоб існувало підприємство, на оплату податків та оплату заробітної плати. Тобто у нас іде дефіцитом світло. В середньому по серпню ми спожили електроенергії на суму 850 тисяч гривень з ПДВ. Тобто на цей період нам потрібно цю цифру буде компенсовувати. Плюс заборгованість по зарплаті, яка є становить порядка одного місяця, це є в районі 900 тисяч гривень. І заборгованість по електроенергії, яка накопичилася за цей період. В загальному нам потрібно профінансувати за 2021 та 2022 роки в районі 9,5 мільйона гривень. Ну, зрозуміло, що цифра велика. Що ми зробили? Друге, призналося програма фінансової підтримки за рахунок різниці тарифів. Починаючи від дати подання прохання про до міської адміністрації про зміну тарифу від 2.06 по 31.08 в районі 2 мільйонів гривень. Коротко пояснив вам ситуацію, яка є на підприємстві. Дякую за розгляд, що є розуміння, ми вже чули, так, про стан чуємо не один день, відповідно, на жаль, до теперішнього дня не було знайдено порозуміння. Зараз воно виглядає, що є, і на комісії розглянули відповідні зміни до бюджету, як перший крок. Також нам треба буде ті рішення, які необхідно приймати, відповідно, і кошти закладати, і той напрямок, який буде керувати Антоном Іван Іванович, він вже якось справив, думаю, що швидко розбереться ще в інших моментах, що потрібно буде. І з відповідними пропозиціями буде на сесії. Зараз це послав Клименко, будь ласка, до прийняття. Так, ми на комісії десь розглядали, казали, що мала бути якась зустріч по очисних спорудах, чи в Києві, чи десь, яка ситуація з тим питанням, чи є якісь розуміння. Ну і друге, напевно, нема зараз доцільності, в якому стати питання, які ми будемо брати 5 мільйонів. Значить, зустріч запланована до 5 жовтня, ми зустрінемося в них на одному з об'єктів, це є в місті Обухів. Вони скинули весь нам перелік документів, які потрібно заповняти. Це процес вже запущений. Після того, ми дамо вже перший свій висновок, після того, як ми побачимо реально в робочому стані їх об'єкт, які безпосередньо вони це все провели. Коротенько, це проект реконструкції очисних споруд. Проект реконструкції очисних споруд. Але перед тим, як погодитись на таке, перед тим, як розглянути його на сесії і закладати там співфінансування, необхідно поїхати і подивитися на те, як збудовать, як вже існують споруди, щоб переконатися в тому, що дійсно це працює, дійсно такі фірми працюють, дійсно є об'єкт, і він реальний, його можна подивитися, попробувати пощупати. Бачите, живу так, що
відповідно, я від телеканалу був передвищатом Єврій Йосифовича, плюс від адміністрації, щоб не сприйняли, що це реально треба побачити, що ну, вживу, бо по-іншому то неможливо таке. Вони попередньо були два об'єкти, це Яремче має бути і в Долині. Дві реконструкції з очисних споруд. Це два величезні об'єкти. Є проєкт за державні кошти реконструювати очисні споруди. Зараз одну секундочку. Вартість орієнтовна біля 32 мільйонів, співфінансування з міського бюджету 10%. Це так попередньо, що ми можемо сказати, але поїдуть на місце, подивляться. Напевно, і профільний заступник, тобто з міської ради також поїде. І відповідно потім ми будемо тут приймати рішення, що є такий проєкт, є такі ці, ми готові співфінансувати, робимо сторона. Я думаю, що залучити біля 30 мільйонів державних коштів – це правильно. Буде і таке треба буде підтримувати, але ще раз кажу, треба переконатися, що це дійсно діють. Тарас Миколаївич, потім Микола Миколаївич, потім. На відшкодування різниці між розміром ціни тариф на водопостачання і водовідведення. Відповідно до розрахункової суми в межах бюджетних призначень. Про яку суму говориться в цьому році? У районі період з 2 червня по 31 серпня це 2 мільйони 100 тисяч гривень. Це значить, виходить на цей рік, у нас треба на цей рік нам треба порядку 7,5 мільйонів. Я так розумію? Закладена сума надання поточних трансферів. Ні, це мова йде буде програма буде тільки відшкодування різниці в тарифах. Тільки відшкодування різниці тарифів зараз на плані. Зараз на голову на плані. Тобто то були наші подання і потім вже була корекція. Як це? Слава Дмитрович казав, що на комісії обговорили, що це питання досить важливо, зокрема проєкт цього рішення про шкідування депутатів. Але ми вас просили, що ви на сесії, коли прийдете відповідати по цьому питанню, дали відповідь на наступне запитання. Щойно перед тим було проєкт рішення, ми приймали, коли ми говоримо про оптимізацію своїх видатків, зокрема на отримання ФАПів територіальної громади Лівської, якщо ми не в повному розмірі тільки на заробітну плату, ми там економимо, ну скажімо так, десятки тисяч. Де мова йде про програму відшкодування різниці тарифів, де я так розумію, що це сотні, а може і мільйони гривень, ми повинні відшкодувати. Якщо давати по цій програмі, це там практично від 2021 року 5 мільйонів. Але я не про це. Що робиться в напрямку, щоб ми дотували своєю водою Вигоцьку територіальну громаду, Болехівську і, зокрема, як розумію, частину Моршинської? Оце ключове питання. Бо якщо ми тут економимо десятки тисяч, там ми економимо сотні тисяч або мільйони. Дякую. Як можна я відповів на це запитання? Нещодавно наше регіональне відділення Асоціації міст України повідомило нас, що наша громада разом спільно із сусідніми громадами стала переможцем проєкту по писанню угоди по міжмуніципальному співробітництву між нашими громадами. Один із напрямків цього співробітництва я бачу врегулювання також питання з водопостачання наших громад. Тому я би хотів, і я думаю, що ми на цьому будемо працювати, щоб це питання було включено в проєкт цього договору між громадами. І насправді правильно би було, аби за ті мережі, які на території інших громад, вони несли відповідальність. Ті втрати, які є на території інших громад, вони компенсовували. Відповідно вкладати в ремонт тих мереж, які на території Вигоцької чи Болехівської громади, також ті громади включали. Не можна це, ну, може пропустити, не буде коректно, вішати все на нашу громаду. Тому оце моя така відповідь, яка є на нинішній день. Без договірних відносин це неможливо, бо закон ніяким чином не врегульовує. Так, і часові межі, що ми розуміли, коли це реально зробити? Рік? Я не можу зараз вам сказати. Я не маю на цей рік. Віталій Віталійович, а потім називаю. Скажіть, будь ласка, чи з ким у вас заключено про постачання? Чи ви розглядали інших трейдерів на рахунок зменшення ціни? Чи є можливість зникати
Таке питання піднімалося в червні місяці, було проведено аналіз поставщиків на ринку електроенергії, і Енерготрейд виявився надав на той момент найкращу ціну на електроенергію. А зверталися? Так, наш енергетик Базутку Стан звернувся до інших енергетичних підприємств, які продають електроенергію на ринку. Вони скинули свої комерційні пропозиції, згідно яких пропозиція від енерготрейду, тобто ціна енерготрейду на той момент була найкращою. Дякую. Національний Іван. Але ми цікаві питання ставимо взяти, скільки ми можемо зараз і звідки взяти, щоб дофінансувати не 5 мільйонів, а скільки реально може дати, і звідки брати ми ті гроші. Ми проробили бюджет, але зараз... Скажу, що в проєкті рішення про внесення змін до бюджету є передбачено 642 тисячі, будемо розглядати, будемо детально обговорювати звідки. Це буде порозподіл між програмами. І хочу сказати, що програма має три напрямки. Це відшкодування різниці в тарифах, це фінансова підтримка і внесення внесків до статутного фонду. Найбільш оптимальніший і більш реальніший, що зараз бюджет може розглянути, це і відшкодування різниці тарифу. Це один із цих пунктів буде зараз пропонуватися вам для розгляду, для прийняття відповідних рішень. Дякую, Віктор Іванович. Олег Васильович, шановні депутати, я надіюся, що так ми домовлялися на наступну чергову сесію. У нас відбуваються вже кадрові зміни, і ми там відповідно ми приймемо сьогодні положення про призначення керівника і питання ставити по конкурсу по виконавцю. Але на наступну чергову сесію буде розглянута вже наступна програма, програма розвитку комунального підприємства «Долинський виконавець». Це. І хотілося, щоб старости громад зустрілися в нас у виконавці для обговорення розвитку систем водопостачання по населених пунктах. Бо на даний момент тільки пан Михайло Федай, ми зустрілися, перша зустріч була в нього в громаді, потім він приїхав до нас у водоканал, ми обговорили напрямок, тобто які вулиці теоретично можна подавати воду. І пан Михайло працює зараз на громаді, збирає кількість бажаючих, які мають можливість, які мають бажання підключитися до нашої системи водопостачання. Такому плані теж хотів, щоб інші старості звернулися до нас, щоб ми зустрілися з ними і проговорили можливість розширення. Також ми підняли зараз діючі проекти, які були в 17-му та 15-му роках, зроблені по реконструкції водопроводу промзони. Це один напрямок. І другий це вулиця Богдана Хмельницького, також реконструкція водопроводу. Бюджет одного проєкту встановив 1 мільйон 100 тисяч, другого 600 тисяч гривень. Розуміло, що це є ціни застарілі. Будемо також в цьому напрямку розробити. Дякую. Найперше Ігор Ярославович, потім Михайло Васильович. Щоб нам за місяць була відключена вода.
Сідайте закон. Офіційно повідомо, не відключаєте воду. А ви десете збитки там знати. Михайло Васильович, поводу відведення слушне зауваження. Насправді в світі воно вирішено різними шляхами. Не обов'язково це централізоване водовідведення. Це і встановлення індивідуальних септиків. І це вже зовсім інша робота, і робота в тому числі і, напевно, нашої інспекції, відповідних органів, екології. Так? Бо не всюди можна зробити централізоване водовідведення. Ну, це питання так до жителів і до контролю, і до екології. Абсолютно вірно, але ну, дуже слушно, і воно є актуальне. Зараз Михайло. Сергій Іванович, а потім Михайло. Сказав орієнтовно 40-50 тисяч гривень, але це не факт, що
коли запустити, тоді буде видно. Віталій, так, воно у вас на балансі, будь ласка, скажіть ситуацію, яка там є, в тому числі і з охорони. Очисні споруди в нас на балансі, помост на балансі. Проблема в тому, що вони ще не працюють, що вони не підключені, бо потрібно було перед РЕМами заплатити за збільшення потужності споживання електроенергії. Ці гроші не були закладені в тому проєкті, що нам фінансувалися з області, і в міському бюджеті не було. Ми знайшли якісь порозуміння з виконавцем робіт, і він проплатив ці гроші. Зараз ми доробляємо, ну, вже з РЕМом там все приділяємо, там все можна підключити, потім ці всі бактерії можемо запускати, ну і передаємо вам на баланс. Якщо, або як скажете. Документів наведення з експлуатації. Ми його запускали, ми генератор. Ні, ну насправді запускали, це просто пустити якусь частину, подивитися, що витекло. Але процес, так, процес біохімічний, процес живими організмами, це не є запуск за один день чи за один тиждень, і навіть не за один місяць. До нас приїздили фахівці, які вводили подібні очисні споруди, і вони кажуть, що це питання десь 3-4 місяців. Введення в експлуатацію запуску. Просто запустити насос, щоб воно прогнало там воду, воно витекло, це одне, а робота з живими організмами і запуск нормальної очистки, щоб потім на виході було якість очистки тих сортів, це зовсім інше. Тому це питання місяців. Там той довготривалий процес, і хоча кожвозник почав до питання, і то не так то просто це запустити. Треба робити. Так. Перше, його треба подати виключно, де він почати прогрузку. Позліві. Далі поступово вже. Колеги депутати, я ще раз прошу наголосити на тому, що ми сьогодні розглядаємо питання програми підтримки. Програму розвитку ми будемо розглядати на наступній сесії. Ці всі ваші зауваження. Вони правильні, але вони стосуються вже наступної програми, які ми будемо приймати, програму розвитку підприємств. Тому по суті даної програми я виказав, може завершити голосування. Ще тільки відповідь по охороні і по розвитку. Комусь здійснює охорону, та всі людини закріплена за тим об'єктом, і вона кілька разів в день підійшла, вона живе там недалеко і на Болоні, і вона приїжджає, дізнається. Тим більше де сторожі залишаємо ті, що на цьому накопленні. Ми приймаємо допомогу швидшого їх запуску і передачі, звичайно, воно є. Дякую. Шановні колеги, по програмі підтримки, чи є зауваження? Михайло Васильович. Чи враховано, чи збільшення зарплати працівникам? Збільшення зарплати буде відбуватися за рахунок оптимізації кількості працюючих. Зменшення фондоплати праці залишати самі, зменшувати кількість працюючих. Прошу? Моїм підрахунком можна десь порядка 10, максимум 15, що дові ще. 10 тисяч. Зауваження слушне. Ми на нинішній день доходимо з тих 15 можливостей, які ми маємо. Так, до кінця року працюємо, що ми можемо підтримати. Так, аби підприємство допомогло, приймемо тариф, який буде економічно обґрунтований і дозволить підприємству вести безприбуткову діяльність. І тоді говоримо. Так, якщо ми включаємо два роки в август, на чому шабу говорить, які дозволять? Хто підключає воду? Пропозиція Сергія Івановича не підтримана, вона буде при розподілі обов'язку. От Іван Іванович. Тому залишаємо зараз ЖКГ. Через кому? Через кому? Два розпорядження.
через кому. Два розпорядника були. Я так розумію, що питання води, водопостачання, водовідведення ЖКГ, питання розвитку мереж, будівництва, благоустрою, інфраструктури, це інше. Тому давайте ставимо через кому і воно зніме питання. Ні, ну це насправді, воно не має абсолютно ніякого значення, чи це буде ЖКГ, чи управління благоустрою інфраструктури. Ні, немає, просто йде мова про те, що у нас завжди була програма підтримки розвитку мережі відповідно канадційного господарства, яку завжди реалізовував по комунгоспаду управління благоустрою. Тобто, ну я вже не буду говорити такі смішні речі, що у нас лівньолка перетікає у фекалку, а фекалка в лівньолу. Тобто вони десь на тому їм не спорізні. Вони ніколи не були, їм зараз треба інвентаризацію передавати. Ну на що це? Це питання підтримується пропозиція, нехай буде. Якщо так, то так. Хоча інвентаризацію вони провели, вони всі мають акти до останнього поводу. Іван Ярославович, питання різниці в тарифах нехай займається управління ЖКГ. Питання робіт нехай займається управління благоустрою. Два розпорядники по різних напрямках роботи. Гроші бюджетні будуть спрямовуватися. Один код має різницю в тарифах, інший код виконання робіт. Два розпорядники. Тут через кого? Тут нема питання. Різниця в тарифах буде ЖКГ, роботи в управлінні благоустрою. Дякую. Через кого? Додати після коми управління благоустрою та інфраструктури. Ставиться дана пропозиція на голосування. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Є рішення. В цілому, шановні колеги, за даний проєкт рішення з підтриманою пропозицією. За 31 голосно рішення прийнято. 31, так? Так чи інакше рішення прийнято. Ну, шановні колеги, давайте. Майже половина першої. Пропозиція була Віктора Івановича працювати без перерви і пройти питання основні, можливо, 4 містобудівні, а загальні на це. Чи є пропозиція робити перерву? Є пропозиція на годину перерву. На якій сходимо? Шановні колеги, підтримуємо пропозицію зробити годину перерви на обід. До половини другої. Шановні колеги, оголошується перерва. Зустрінемося 13:30.